Це безпілотний літальний апарат «Шахет-136» іранського виробництва. Саме з допомогою таких дронів-камікадзе Російська Федерація завдає ударів по критичній інфраструктурі та іншим об'єктам на території України. Останнім часом, окрім ракет, Росія почала активно застосовувати дрони-камікадзе. Збивати такі безпілотники дуже важко, особливо вночі. Проте Збройним силам України вдалося приземлити «Шахет-136» на південному напрямку. Даний безпілотник був збитий 13 жовтня цього року в районі міста Одеса. Їх наводять роями для того, щоб знесити нашу систему протиповітряної оборони, щоб один із них, але досягнув своєї цілі. Незважаючи на те, що собівартість таких дронів-камікадзе, як «Шахет-136», доволі низька, вони мають чималу дальність та час польоту. Дальність польоту 1500 кілометрів, час польоту перебування у повітрі до 9 годин. Максимальна висота польоту 4 кілометри, бойова частина складає 40 кілограм, довжина 3,3, ширина 3 метри. Призначені для ураження наземних цілей шляхом наведення та детонування бойової частини БПЛА. Українські бійці вже навчилися ефективно вражати дані типи безпілотних літальних апаратів та приземлили понад 300 шахедів.